Важкі бої тривають і південніше. На Запорізькому напрямку ворогові не дає спокою деокуповане Роботине. Росіяни намагаються повернути втрачені позиції. Атакують її неподалік Шахтарська. І детальніше про ситуацію на фронті ми поговоримо з Олександром Штупуновим, речником об'єднаного прес-центру Сил оборони Таврійського напрямку. Пане Олександре, я вас вітаю. Слава Україні! Героям слава! Розпочнемо, мабуть, з одного з найгарячіших напрямків – Авдіївки. Розкажіть, будь ласка, яка там ситуація на цей момент і чи є в ній якісь зміни? Ворог дещо, ну, можна сказати, по втратах дещо знизилась його активність, але він продовжує йти вперед. Загалом, якщо говорити по Таврійському напрямку, ворог завдав одного ракетного та 24 авіаційних удари. Але більшість з них – це КАБи. І КАБи саме от на Авдіївському напрямку. Ворог дещо наші ракетники і зенітники прорідили саме фронтову, скажімо, тактичну авіацію. Це Су-25-ті. І вертольоти, тому зараз ворог в основному десь відсотків 80 атакує КАБами з Су-35 і Су-34 літаків. Ворог провів 53 бойові зіткнення загалом і здійснив 685 артобстрілів. На Авдіївці він не полишає спроб. Наші воїни там стійко тримають оборону. Ще 11 танків та 29 бойових броньованих машин. Це минулої доби знищили воїни ОСУ в Таврія. І близько 80% з цього саме на Донеччині. Безуспішними були наступальні дії окупантів в районах Новокалинового, Степового і Первомайського. Також без успіху ворог вів штурмові дії біля Мар'їнки і Новомихайлівки. Там відбито близько 20 атак. Якщо говорити про Шахтарський і Запорізький напрямки, то там відбито атаки в районах Золотої Ниви, Старомайорського, Рівнополя і Полтавки та Роботиного. Біля Роботиного ворог намагається відновити втрачене положення безуспішно. Ну, наша артилерія продовжує працювати. Протягом доби виконали 1244 вогневих завдання. І загальні втрати ворога минулої доби дещо нижчі, майже в два рази. 496 осіб. Ну, в порівнянні з позавчорашніми цифрами це набагато менше, але також два окупанти здалися в полон і, ну, ми знищили 50 одиниць військової техніки ворога загалом на Таврійському напрямку. Така ситуація наразі. От ви зараз згадали трохи про ситуацію в Мар'їнці. Можна докладніше розповісти? От раніше ви казали, що там ворог посилив атаки. Що там станом на зараз? Про яку ситуацію можна говорити? Ну, активність ворога десь на тому ж рівні тримається. Тобто, як він посилив, десь близько 15-20 атак. От Новомихайлівка, ну і в основному Мар'їнка. Там невеликий відсоток на Новомихайлівку йде. В основному ворог продовжує штурмувати Мар'їнку. Це його от таке завдання. Зараз він, як можна сказати, заціпив вудила і пре вперед, не рахуючись втратами. Ну, правда, просування досить незначні, а втрати досить великі. А як щодо цього виступу, де Роботине, Вербове, там теж, я так розумію, без особливих змін зараз? І взагалі, що там робить ворог, аби завадити просуванню сил оборони? І чи є таке просування зараз там? Наразі триває бойова робота, триває підготовка до подальших дій. Ну, зараз, як бачите, у нас дещо загострення на Авдіївці, тому роботи не... Ну, ворог там проявляє, скажімо, невелику активність, одразу отримує жорстку відповідь і заспокоюється на певний час. Але потім, ну, періодично у нього виникають рецидиви.
Угу. Ми останніми днями бачимо значне збільшення втрат противника в щоденних зведеннях Генштабу. Ну і це зрозуміло. Ймовірно, що більшість із них – це наслідок боїв навколо Авдіївки. А як щодо інших ділянок Таврійського напрямку? Там втрати росіян теж зростають чи лишаються приблизно на тому ж рівні? Яка динаміка? Ну, приблизно на тому ж рівні. Тобто це, ну, як я казав, 80% від втрат ворога на нашому напрямку – це Донеччина і основні біля Авдіївки. Ну, можна сказати, що це 3/4 втрат ворога на Авдіївському напрямку. Тобто десь трошки південніше він проявляє невисоку активність порівняно з Авдіївкою. Власне, крім втрат в особовому складі, у противника значно зростили втрати в озброєнні, в техніці. От ви згадували про 5 літаків лише протягом 10 днів збитих. Наскільки ці втрати критичні для них? Чи можуть вони їх якось швидко компенсувати, на вашу думку? Ну, я б не назвав їх критичними. Ну, те, що, як я трошки раніше казав, дещо зменшилося застосування саме ударних гелікоптерів К-52 і фронтових штурмовиків Су-25. Тобто ворог зараз уже ще більше почав боятися залітати в зону дії нашого ППО. І тому зараз використовує десь 80% від авіаударів. Це здалеку б'є кабами з літаків Су-35 в основному. Пане Олександре, дуже дякую вам за інформацію. Я нагадаю, це був речник об'єднаного прес-центру Сил оборони Таврійського напрямку Олександр Штупун.